Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Із недільним днем, дорогі друзі, Христос воскрес! Сьогодні, у п'яту неділю після Пасхи, церковний устав передбачає читання за божественною літургією уривку з 11 розділу новозавітної книги «Діянь». Цікавість цього уривку для нас полягає у тому, що саме тут розповідається про одного з найвидатніших супутників апостола Павла та одного з найактивніших співучасників у справі розповсюдження Євангелія – про апостола Варнаву. Також саме сьогоднішній уривок з книги «Діянь» розповідає нам про те, як апостоли Павло та Варнава, знаючи про наближення великого голоду, зібрали матеріальні кошти для вкрай нужденної Єрусалимської християнської громади. Крім того, вельми цікава деталь також полягає у тому, що саме сьогоднішнє апостольське читання з 11 розділу книги «Діянь» розповідає нам про важливий історичний прецедент, коли у древньому славетному сирійському місті Антіохія послідовники Христа Спасителя вперше почали іменуватись християнами. І саме про ці декілька підтем і піде мова у сьогоднішній недільній проповіді. У другій же частині нашого випуску ми детально розглянемо вельми цікаве догматичне питання про те, чи відрізнялась чимось людська складова особистості Ісуса Христа від інших представників роду людського. А також дізнаємось про думку багатьох давніх отців та вчителів церкви щодо цього питання. Гість нашого сьогоднішнього випуску – голова соціального відділу Кіровоградської єпархії, протоієрей Андрій Бобрик. Христос воскрес! Дорогі брати та сестри, шановні телеглядачі! У сьогоднішній воскреслий день церква пропонує нашій увазі уривок із книги «Дій апостолів», де розповідається про перших проповідників Євангелія в Фінікії, Кіпрі і Антіохії. І це були євреї, котрі втікали з Єрусалиму в результаті гонінь, які почалися 5-6 років тому, за підрахунками починаючи з часу смерті архідиякона Стефана. Меттью Генрі, автор тлумачення книг Нового Завіту, дуже тонко звертає увагу на мудрість прояву Бога у нашому світі. Він пише, що Бог допускав труднощі в їхньому житті для того, щоб в результаті цих гонінь вони принесли багато плоду, розсіявшись по всьому світу, подібно Божому насінню. Отже, зло, задумане з метою зашкодити церкві, послужило їй на благо. Точно так само, як в старозавітні часи прокляття Яковом коліна Левія обернулося для нього благословенням. Ті, хто гнав благовісників, розраховували перешкодити поширенню Євангелія в язичницькому світі. Однак виявилось, що гоніння, навпаки, тільки сприяло швидкому поширенню благої вістки. У 19-му вірші 11-го розділу зазначено, що вони нікому не проповідували, окрім юдеїв, розсіяних по цих областях, які мали власні синагоги, де спеціально зустрічалися з ними і проповідували їм Євангеліє. Віруючі ще не розуміли, що язичники, їхні співспадкоємці у майбутньому, складуть з ними єдине тіло Христове. Особливу увагу віруючі приділяли грекомовним юдеям, або, як в книзі «Дій апостолів», вони називаються елінами. І сказано, що рука Господня була з ними під час їхньої проповіді. А це означає, що почуте слово про Ісуса Христа було записане на скрижалях людського серця. Що ж відбулося з юдеями, котрі повірили у Христа як Месію, Сина Божого, Спасителя людства від гріхів? Вони свої сподівання на праведність закону замінили надією виключно на праведність Ісуса Христа, праведність по вірі. Вони навернулись від життя розпусного, безтурботного і грубого до життя святого, небесного, духовного, зверненого до Бога. Вони залишили показове і обрядове поклоніння Богу і стали служити Йому в дусі та істині.
Така переміна в житті людей сталася в результаті їхнього навернення до Господа. І такий же результат має бути в кожного з нас. В Єрусалимській церкві, дізнавшись про прийняття євангельської проповіді в Антіохії, вирішили послати туди Варнаву для духовної допомоги і підтримки новонаверненим. Варнава був апостолом із числа 70. Його ім'я в буквальному перекладі з грецьке означає «син втіхи». Таке прізвисько він отримав від апостолів за щедрі пожертвування на користь християнської громади. Оригінальним ім'ям його було Йосія або Йосип. Він один із перших левитів, які прийняли християнство і підтримали відому апостольську постанову спілкування майном, про яку розповідається в книзі «Дій апостолів» у 4 розділі 32-37 віршах. Так, Йосія, у якого була своя земля, продав її, а гроші приніс і поклав до ніг апостолів. Церковні автори, такі як Климент Олександрійський та святий Епіфаній, пишуть, що Варнава своїми батьками в юності був відправлений до Єрусалиму для навчання у знаменитого юдейського вченого Гамалієла, де він навчався разом з апостолом Павлом. Він розділяв з апостолом Павлом місіонерську роботу, брав участь у апостольському соборі 51-го року в Єрусалимі, але згодом розійшовся з ним. Останній раз згадується у Новому Завіті в зв'язку з його відпливом на Кіпр. У 478 році його мощі були знайдені в місті, де пізніше був заснований монастир апостола Варнави Саламіні на Кіпрі. Прийшовши в Антіохію, Варнава переконував усіх триматися Господа щирим серцем, щоб не відпасти від нього, йдучи за ним, під важкістю випробувань світу цього. Побачивши Варнава, що багато людей прийшли до Господа, він вирішує знайти свого друга апостола Павла і привезти в Антіохію. Цей вчинок є дуже повчальним для нас, адже апостол Павло був відомішим проповідником і, як сказано у 14 розділі 12 вірші книги «Дій апостолів», начальствував у слові. Варнава не боявся того, що його друг своїм авторитетом і здібностями у проповіді затьмарить його славу. Коли Бог своєю благодаттю надихає нас на добрі справи, відповідні нашим силам і здібностям, ми повинні радіти, бачачи, як наші ближні, наділені ще більшим числом талантів і роблять ще більші успіхи у доброчинстві. Варнава приводить апостола Павла в Антіохію, незважаючи на те, що це затьмарить його власні заслуги. Такий вчинок Варнави повинен навчити нас шукати в першу чергу не свого, а того, що угодно Христу. Цілий рік збирались апостоли Павло і Варнава в церкві. Навчаючи немалу кількість людей, і учнів Антіохії вперше стали називатися християнами. Віра у Христа відкинула будь-яке розділення, чи то по етнічним належностям, чи то по політичним переконанням, чи то по статусу в суспільстві. Саме про це пише апостол Павло у посланні до Галатів. «Всі ви у Христа хрестившись, у Христа зодягнулись. Нема вже юдея, ані язичника, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви одне у Христі Ісусі». І тому, хто себе називає християнином, він тим самим сповідує самого Христа у повсякденному житті, присвячуючи себе прославленню Його імені. Якщо ми християни, то в такому випадку ми повинні і мислити, і говорити, і діяти в усьому так, як личить християнам, а не робити нічого, що може зганьбити дорогоцінне ім'я, яким ми називаємося. Щоб ніхто не міг сказати нам те, що сказав колись Олександр Македонський іншому Олександру, одному із своїх солдатів, викритому в боягузтві. Або ж зміни своє ім'я, або ж виправся. Закінчується сьогоднішній воскресний уривок із книги «Дій апостолів» пророцтвом Агава про великий голод Римської імперії при кесарі Клавдії. Свідчення про цей голод підтверджують римські історики, такі як Тацит у своєму творі «Анали» і Йосиф Флавій у юдейських древностях.
Сам Агав був апостолом із числа 70, але володів даром пророцтва. Із передання відомо, що Агав проповідував у багатьох країнах і прийняв мученицьку смерть Антіохії. З ініціативи апостолів Павла і Варнави антіохійські християни зібрали матеріальну допомогу і передали християнам, котрі жили в Юдеї. Тому, дорогі брати та сестри, підбиваючи підсумки сьогоднішнього воскресного апостольського читання, будемо намагатися скеровувати своє життя на євангельські цінності і бути справжніми християнами. Дякую за увагу, до нових зустрічей в ефірі. У складних умовах нашого сьогодення, як правило, загострюється соціальне життя суспільства. Тому виникає необхідність концентрувати досвід та зусилля у сфері соціального захисту дітей, людей похилого віку, переселенців, учасників АТО тощо. У зв'язку з цим, з благословення керуючої Кіровоградської єпархії Української православної церкви, архієпіскопа Кіровоградського і Новомиргородського Іоасафа, 19 травня 2016 року відбулася Всеукраїнська науково-практична конференція «Соціальне служіння православної церкви на теренах України. Історія, практика, стан і перспективи». Кіровоградська єпархія Української православної церкви разом з приватним вищим навчальним закладом Кіровоградський інститут державного та муніципального управління класичного приватного університету стали співорганізаторами зустрічі науковців, практиків та духовенства. Основні теми конференції – філософсько-богословські аспекти соціального служіння, милосердя та благодійність в історії України, актуальність досвіду в сьогоденні, сучасні практики соціальної роботи, проблеми і перспективи, соціальне служіння в освітньому середовищі, психолого-соціальна робота, духовно-моральне виховання і просвітництво, молодіжне соціальне служіння. У пленарному засіданні конференції було зачитане вітальне слово високопреосвященнішого архієпископа Іоасафа. На секційних засіданнях участь взяли представники громадськості, науковці, викладачі, студенти, духовенство. Кожному учаснику конференції підготовлено та видано збірник доповідей, відео та фотодокументи на електронних носіях. За результатами конференції підготовлено та прийнято резолюцію і наступні рекомендації. На основі співпраці державних органів, громадських рухів, вищих навчальних закладів, єпархіальних соціальних відділів і безпосередніх учасників соціального процесу організувати навчальні курси з метою створення інформаційної карти соціальної діяльності в місті Кіровограді, налагодити координацію соціального служіння на рівні благочинь. Зібрати розширене засідання учасників церковної соціальної діяльності для визначення обсягу тієї допомоги, яку церква зможе надати державним соціальним та медичним закладам і нужденним людям. На рівні єпархіальної адміністрації сформувати підкомісії за наступними напрямками соціальної діяльності із залученням активних мирян. По служінню хворим і інвалідам, по роботі з дітьми, які залишилися без піклування батьків, по роботі у сфері інклюзивної освіти та з бездомними біженцями і переселенцями, з ув'язненими, з наркоманами і тими, що страждають алкоголізмом, по служінню нужденним і старим. Формувати у засобах масової інформації інтелектуальний та освітянський комунікаційний простір, в якому буде розвиватися діалог церковного кліру з державними і громадськими осередками соціальної роботи. Одночасно активність соціальних служб церкви в медіасфері в жодному разі не повинна полягати в приверненні уваги суспільства до самих себе будь-якою ціною та у створенні якомога більшої кількості інформаційних приводів сумнівної якості. Соціальне служіння церкви, направлене на вчинення добрих справ, в рівній мірі повинно також поєднуватися із пророчими діями в ім'я справедливості. Особливу увагу необхідно приділити дітям з особливими освітніми потребами. Надання духовної та психологічної допомоги батькам, педагогам, родичам, друзям дитини щодо створення умов, необхідних для її повноцінного здорового способу життя та успішного оволодіння навчальними програмами. Духовна та соціальна педагогічна допомога сім'ї в процесі соціалізації дитини. У сфері громадських організацій пропагувати волонтерську діяльність серед учнівської молоді міста для надання допомоги сім'ям, які виховують дітей з особливими потребами. Налагодити спільну співпрацю молодіжного парламенту дітей міста Кіровограда, громадських християнських організацій в цьому напрямку. Розвивати соціальні проекти розвитку самостійності молоді для колективної співпраці, виховання патріотизму, поваги до історії, православних традицій.
З метою активізації обміну теоретичних пошуків та практичного досвіду між церковними і освітніми осередками науково-практичні конференції проводити систематично. 19 травня з благословення керуючого Кіровоградської єпархії, архієпископа Кіровоградського Новомиргородського в Кіровоградському інституті державного та муніципального управління проходить перша науково-практична всеукраїнська конференція «Соціальне служіння Православної Церкви на теренах України. Історія, практика, стан і перспективи». Мета цієї конференції – зібрати науковців, представників духовенства, соціальних працівників, громадських діячів для того, щоб кожен зміг висловити свою позицію з того чи іншого питання, для того, щоб висвітлити актуальні проблеми сьогодення і знайти певні шляхи пошуку щодо вирішення цих проблем і об'єднання зусиль нашого міста задля його благополуччя та розвитку. В сьогоднішній день зібралися представники різних навчальних закладів міста Кіровограда, як і вищих навчальних закладів, так само і загальноосвітніх шкіл. Це представники і лікарень, це представники різних громадських організацій, які працюють з дітьми з особливими потребами, дітьми-сиротами, людьми похилого віку, люди, які працюють в будинках престарілих. Сьогоднішній день також особливим представником є голова синодального відділу Української православної церкви по соціальному служінню, це протерей Владислав Діханов, який також завітав для того, щоб розповісти про стан служіння на Україні в сьогодення в умовах політичної, економічної кризи. Сьогоднішня конференція розбивається на три основні напрямки. Це філософсько-богословські аспекти соціального служіння, соціальне служіння на соціальному етапі, проблеми перспективи та соціальна робота в освітньому середовищі. Отець Андрій, скажіть, будь ласка, чи була людська природа Господа Ісуса Христа абсолютно ідентичною тій, котру має кожен з нас? Чи, можливо, людська складова його особистості була унікальною та відрізнялась від інших представників роду людського? Перш за все, варто відмітити, що християнське богослов'я з давніх давен, буквально з перших століть існування церкви, однозначно зазначає, що тіло Господа нашого Ісуса Христа було абсолютно ідентичним нашій природі, тобто таким самим, якими є й тіла усіх інших представників людства. Наприклад, апостол Павло недвозначно підкреслює, що Христос народився плоть від плоті Діви Марії. Цитата. «Коли прийшла повнота часу, Бог послав Сина Свого Єдинородного, котрий народився від жінки». Апостол та євангеліст Іоанн Богослов, пояснюючи зміст свого першого соборного послання, робить особливий акцент на тому, що він пише, цитата, про те, що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очами, що роздивлялись та що відчували на дотик руки наші. Тобто Христу була повністю властива та сама природа, котру споконвіку мали та мають усі смертні люди. Важливість піднятого догматичного питання є надзвичайною. Наприклад, один із найвідоміших богословів ХХ століття, Карл Барт, у своїй відомій церковній догматиці зазначає наступне. Чим чіткіше ми будемо бачити те й інше у єдності, Слово Боже і плоть, самого Бога як особистість і як подібного до нас, тим краще ми будемо розуміти, що Біблія називає «откровенням». Варто зазначити, що деякі формулювання з Нікео-Константинопольського символу віри, котрий ми співаємо за кожною літургією, окрім усього іншого, покликані підкреслити ту істину, що Господь Ісус Христос мав реальну, а не удавану людську природу. Про це говорять наступні словосполучення – «втілений від Діви», «розіп'ятий при Понтії Пілаті», слова про те, що він страждав, що він був похований. Усі ці, здавалося б, другорядні тексти, насправді – мають неабияку значущість. Вони підкреслюють реальність людської складової у боголюдській природі Христа. Але для більш переконливого свідчення про сприйняття Христом гріховної людської природи
Давайте зануримось у спадщину великих древніх святих отців та християнських мислителів. Один із перших отців церкви другого століття, святитель Ігнатій Антіохійський, у 9 розділі свого послання до тралійців, підкреслюючи історичність особистості Ісуса Христа та реальність його людської природи, наставляє своїх читачів наступними словами. Не слухайте, коли хтось буде казати вам не про Ісуса Христа, котрий прийшов із роду Давидового від Марії, істинно народився, їв і пив, істинно був засуджений при Понтії Пілаті, істинно був розіп'ятий та помер, котрий істинно воскрес із мертвих, оскільки його воскресив Отець його, котрий подібним чином воскресить і нас, віруючих в Ісуса Христа, адже без нього ми не маємо істинного життя. Святитель Іполит Римський, це 3 століття, у своїй праці під назвою «Проти єресі Ноета» пише, що Христос, цитата, «став усім, що складає людину». Тертуліан, це також 3 століття, у своєму трактаті «Про плоть Христа» однозначно наголошує, «Ми стверджуємо, що у Христі була та плоть, природа котрої в людини є грішною, і що в ній був знищений гріх». Святитель Афанасій Великий, це вже 4 століття, у своєму посланні до Епіктета, єпископа Коринфського, зазначає, що тіло Христа було, цитата, «істинним, адже воно було таким самим, яким є і наше». Йдемо далі. Блажений Августин Аврелій, це 5 століття, у своїй 174-й бесіді говорить, «Не різної природи наше тіло і його тіло», тобто Христа, «не різної природи наша душа і його душа». Він прийняв ту природу, про спасіння котрої він оголосив. І нарешті святитель Кирило Олександрійський, це також 5 століття. Він є одноголосним з усіма своїми попередниками. Оскільки гріхопадінням було пошкоджено все єство людини, і тіло, і душа, і розум, то Господь прийняв усе це гріховне єство, щоб оновити всю людину, пише святитель Кирило. Саме в цьому, власне, і полягає увесь зміст боговтілення. Адже якби тілесність Христа була удаваною, або якби він, наприклад, прийняв на себе людське єство не повністю, а лише частково, то ми навряд чи змогли б згодом говорити про те, що Син Божий своїм втіленням зцілив усю людську природу від наслідків гріхопадіння прабатьків. Якби Христос не прийняв на себе або нашу реальну тілесність, або, наприклад, наш розум, або наші органи відчуттів, або нашу волю, то кожна з цих складових, котру б він оминув у своєму втіленні, залишилась би незціленою та неспасенною. Саме тому святитель Григорій Богослов і наводить свої відомі слова, що не є сприйнятим, мається на увазі сприйняте Христом у його втіленні, те не є зціленим. Якби людське буття, над котрим панує смерть, було б одним, а людська природа прийнята Господом іншою, тоді тілесне воскресіння Христа з мертвих, воно не мало б до нас жодного відношення та не принесло б нам ніякої користі. Але дякувати Богові все відбулось із точністю до навпаки. Христос прийняв реальну людську плоть у всій її слабкості та ушкодженості та оновив її завдяки своєму преславному воскресінню з мертвих на 3-й день після розп'яття. Врешті-решт, варто також завжди пам'ятати грізну настанову святого апостола Іоанна Богослова, котрий у своєму першому соборному посланні пише «Духа Божого і духа омани пізнавайте так. Будь-який дух, котрий сповідує Ісуса Христа, котрий прийшов у плоті, є від Бога. А будь-який дух, котрий не сповідує Ісуса Христа, котрий прийшов у плоті, не є від Бога, але це дух Антихриста. Тому ми, приділивши достатньо уваги і біблійним, і святоотцівським свідченням, маємо повне право стверджувати, що Син Божий, прийшовши в цей світ, прийняв на себе людську природу не в тому вигляді, в котрому вона була тоді, коли вийшла з рук Божих, тобто до гріхопадіння перших людей. Але він прийняв людську природу такою, котрою вона стала після непослуху та гріхопадіння Адама. І завершити сьогоднішню бесіду на цю доволі непросту догматичну тему, мені хотілося б піднесеними поетичними рядками Ансельма Кентерберійського, котрий, звертаючись до власної душі, начебто пояснює їй, що Христос прийняв на себе нашу плоть, цитата, «щоб ти, тобто душа, котра не могла бачити Бога у сяючій тайні величі,
побачила б Бога, котрий зробився явним у людині, а побачивши, пізнала б Його, пізнавши, полюбила б, а полюбивши, попрямувала б у найвищій ступені досягти Його слави. Беручи до уваги всі розглянуті у сьогоднішній передачі теми і виникнення терміну «християни» в Антіохії першого століття, і щойно розглянуте питання про людську складову особистості Ісуса Христа, ми можемо констатувати, що в центрі уваги всього нашого сьогоднішнього випуску був Христос Спаситель. І для віруючих церковних людей це повинно бути нормою. Як пише відомий західний богослов Ганс Кюнг, церква в усьому лишається залежною від Христа. У кожний момент свого існування вона є підвладною йому, має потребу в його благодаті та прощенні. Вона живе не сама собою, а Христом. Вона є сильною лише у тому, хто робить її сильною у її слабкості. Вона є вільною лише у тому, хто звільняє її кожного ранку, тобто в Господі Ісусі Христі. Тому основною метою усіх наших зусиль та прагнень повинно стати ніщо інше, аніж поступове, наполегливе та цілеспрямоване пізнання Ісуса Христа через ретельне вивчення письмових новозавітних свідчень про Його земне життя та служіння. Адже, як пише святий апостол Павло у своєму другому посланні до Коринфян, Бог, котрий повелів із темряви засяяти світло, осяяв наші серця для того, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. І ось саме на пізнання Бога, котрий відкрив себе та свої властивості людям в особі Ісуса з Назарету, і повинні бути спрямовані душевні, тілесні та інтелектуальні сили всіх тих, хто називає себе християнами. Усього вам найкращого, шановні телеглядачі! До нових зустрічей в ефірі, дорогі друзі! Христос Воскрес!